Спільне проведення часу об'єднує родину, впевнена хмельничанка Світлана Кремзова. Сьогодні з трьома дітьми вона вийшла на прогулянку до одного з міських парків. Двоє старших дітей, каже, не змогли прийти через зайнятість. Матір'ю Світлана Кремзова, розповіла, стала в 20 років. Думала, що буде хлопчик, а тут народилася дівчинка. Я дуже її люблю, вона вже доросла, їй вже 32 роки, от, у неї вже є свій син. Через 4 роки в Світлани народився син. Це мої старшенькі. 14 років тому в родині Кремзових на світ з'явилися двійнята – Анастасія і Крістіна. Дівчата кажуть, зовсім не схожі між собою. Зовсім різні, але в одні моменти буває, що ми прям не розлий вода, дуже дружні. Перша народилася Крістіна на 2 хвилини раніше. Но вийшло так, що коли нас питають, а хто старший, ми кажемо правду, всі впадають в такий невеликий шок, бо вона чуть нижча і виглядає чуть молодше, ніж я. Крістіна розповідає, що найбільше цінує в сестрі. Те, що вона дуже добра, весела і може завжди підтримати. Світлана Кремзова передивляється дитячі фотокартки і згадує, як за кілька годин шила дівчатам святкове вбрання за власним дизайном. Бувалось не тільки за ніч, а тим більше це за ніч треба не одно, а два. І вже утренник вже починається, ми ще щось там дошиваємо. Надихаєшся, діти, і думаю, що от може хтось з моїх дітей продовжить мою справу. Пошиття одягу своїм хобі вважає середня донька Світлани Анастасія. На ній сукня, яку зшила власноруч. Щось їхала в центр і в голову прийшла ідея, коли музику слухала. Приїхала додому, швидко намалювала дизайн. Я коли мамі показала свою ідею, вона сказала, давай, я тобі поможу. І отак от з'явилася ця сукня. Найменшій дитині Світлани Кремзової, Богдану, 12 років. Всі старші дітки говорять, що я його чересчур сильно люблю. Коли я щось питаюся в мами, то вона може більше дозволити, а от коли дівчата питаються, то вона може їм не дозволити. Попри це, Богдан готовий поступитися місцем наймолодшого. Я би хотів ще брата. У 2021 році Світлана Кремзова отримала почесне звання «Мати-героїня». Так дав Господь, і я дуже рада, і нісколечки не жалію, і ніколи не планувала бути мамою-героїнею. Це моя гордість. Бо діти – це дійсно моя гордість. Матерями-героїнями, зі слів головної спеціалістки Департаменту соцзахисту населення обласної військової адміністрації Лілії Остапішиної, є 7 тисяч жителів Хмельниччини. Це мамочки, які народили 5 та більше дітей і виховали до 8-річного віку. Це звання встановлюється тільки тим матерям, які виховали своїх дітей у дусі високих моральних якостей, розвиток їхніх здібностей. Світлана Кремзова каже, у сім'ї має бути дружня і доброзичлива атмосфера, незалежно від кількості дітей. Цим керується і в своїй. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.